Мотивація, треба знайти мотивацію, чому людина так робить. Вона захищається, вона в безвиході, вона думає, що вона захищається, вона думає, що вона служить якихось вищим ідеалам, коли вона от на своєму стоїть. Так і буде так, як я сказав, чи так по-моєму буде. Чи ні, я вважаю так і думки своєї не зміню. А є люди тим гордяться, що я ніколи не міняв своєї думки. Я от стояв, ну от образно, я був комуністом і буду комуністом. Знаєте, я був дурним там, чи атеїстом, чи як. І я буду. І він гордиться, що він не змінився. Що він, як зробив вибір, то він один. Тут люди теж помиляються. Міняти треба думку. Є речі, які не варто міняти, цінності. А от підхід до цінностей, пошук їх постійно треба міняти. Розумієте? Це вже філософія велика. Ось у ці підготовчі тижні до Великого посту сталося і у нас у Чернівцях, і вже коли почався піст, сталася така невелика трагедія, коли десь у Нових Санжарах відбулися сутички людей проти того, щоб своїх же українців не помістили в цьому санаторії для лікування. І в Чернівцях так само люди, сусіди, з якими спілкувалися, з якими, може, мали навіть дружні стосунки, зробили обструкцію сім'ї, яка приїхала з Італії, в якої виявили. От як це могли б ви пояснити? Тут багатогранний процес не до опрацювання. І ви знаєте, я б хотів би от зупинитися навіть на одній людині, яка приймала, це голова обласної адміністрації. Нам дуже повезло з цією особистістю. Це не то, що от він, багато людей не є прихильниками тієї політичної сили, яку він представляє і так далі. Але коли його обрали, і люди знають його, він місцевий, і сказали, що нам повезло, що порядну людину обрали. Ну, я не був особисто знайомий. Як він кидається на амбразуру і всім все хоче пояснити, переконати, примирити? До честі багатьох, і міської влади, і особливо, кажу, обласної. Є багато, що не підготовлено. Справді, у нас багато є проблем. Санслужба була знищена, і тому і результат її роботи не можна навіть вимагати і чекати. А люди чекають переконання у безпеці. Не просто повірте і будьте благочестиві. Людей треба переконати. Чим? Конкретними фактами. А фактів немає. І кожен панікує по-своєму. Тут є, ну, це наше, розумієте, це наше недооцінення того часу. І багато такого є. Знищили санслужбу. Ну, як це так? І багато є мудрих людей, які кажуть, що вона себе вичерпала. Це була паразитуюча така одиниця, яка їздила, тільки перевіряла і диктувала свою волю. Немає контролю за харчами, за санітарними вимогами. А тепер же ж яка інфекція? І люди в паніці. Крім того, збільшилась комунікативна можливість людей. Інформація поширюється просто вибухово. Вона не завжди ж правдива. Вона не завжди відповідає дійсності. Це тільки пошуки, чиїсь думки, суб'єктивне, видається за об'єктивне. Ну, ось отак. Крім того, людина вважає себе незахищеною. Вона почувається в нас, в державі, незахищеною. Це теж дуже багато що сприяє. І, знаєте, говорити тільки про наслідок, нема духовності, нема терпимості одне до одного, паніка суцільна. Тут треба
щоб знищити оці негативи, треба бачити, де вони беруться. Де беруться оці недоопрацювання. Це є реалії нашого життя. І їх треба обов'язково доопрацьовувати. Людей не можна просто, як колись сказали, сиди і мовчи. Не будуть люди. Люди вже вкусили дух волі, дух свободи. Хай вона і не виправдана, і вони не праві, і вони теж справді там є елементи паніки, там є навіть ідеологічні, елементи ідеологічної боротьби, як одне проти одного в суспільстві налаштувати і показати, що це бунти, ми бачимо, як спекулюють на цьому. От. Але, треба тонше працювати. І сьогодні, кажу ж, людям недостатньо пояснити напівінформацію. Хоча й був вихід такий, я от чую думки, перевести це просто в державну площину державної проблеми, державної секретності навіть можна. Так як от в ряді держав. Помістили хворих на військових, санітарних, там, медичних закладах. Закритий режим. Ніхто не дозволяє туди заходити. Ну, от кажуть, а чому нам не пояснили? Ну, коли поміщують, от ви запрошуєте друзів до себе додому. Це ваша власність, ваша власна квартира, хата, дача. Ви вулицю всю повідомляєте, що до мене має зайти сьогодні там Василь Петро. Ні, це ваша власність. І якщо на державний якийсь об'єкт, який має всі ознаки безпеки, це можна було взагалі нікому не пояснювати. Тим більше в умовах війни, в умовах такої провокації, можна було просто в іншу площину перенести цю проблему, правда? Ну, але ж так не вдалося. Ну, ось багато, ми на помилках вчимося, і треба толерантно відноситись до цього і виправляти помилки. Помилок багато, правда. Навіть я...